Шість команд, майже півсотні юних тенісистів. Тернопіль прийняв всеукраїнські змагання з тенісу серед дітей. Старти відбулися на базі Тернопільського педагогічного університету. На кращі результати показали гості з Рівного. Наші вихованці посіли друге загальнокомандне місце. На кортах педагогічного університету проводилися всеукраїнські змагання серед дітей у віковій категорії до 10-12 років, дівчата, юнаки. Ці змагання проводилися, у нас вже не перший рік проводяться, в принципі, в Тернополі. Переможцями даного турніру стали гравці з міста Рівного, міста Хмельницького. Наймолодший вік учасників від 6 років були учасники з міста Хмельницького. Олександр Цибульський понад 20 років у тенісі. Має кілька тренувальних груп. Каже, організовувати і проводити змагання в обласному місті складно, адже відсутні спеціалізовані спортивні корти. 2 роки тому Олександр виграв тендер на реконструкцію тенісного корту в парку Топільче. Однак, каже, із підписанням договору у міській раді не поспішали, а недавно отримав лист із відмовою. Станом на сьогодні пройшло вже півтора, майже 2 роки. Договір не підписаний. Крім того, більше того, прийшов мені лист, що по незрозумілим взагалі для мене причинам даний конкурс визнано таким, що втратив чинність. Хоча з моєї сторони є неодноразові письмові звернення. І навіть я підписаний екземпляр договору відправив в міську раду, не отримав від них ніякої відповіді, не отримав від них підписаного договору. Нагадаємо, тенісисти-аматори неодноразово зверталися в міську раду щодо заборони забудови єдиного в місті муніципального корту. Підприємець каже, що приймає усі умови ініціативної групи, але його не чують. Ми згідні зробити, реконструювати навіть ті тенісні корти, які на сьогоднішній день є занедбані, але з умовою, щоб міська рада виділила, якщо там бажають тенісисти грати не безкоштовно, ми згідні їх, звичайно, реконструювати, зробити, але при умові, що міська рада там збоку виділить місце, де можна створити належні умови для того, щоб проводити всеукраїнські турніри, щоб діти могли займатися з відповідним покриттям тенісні корти, де вони будуть частково платними, частково соціальними годинами. Тобто на всі умови, що нам висували, ми погоджувалися, а на сьогоднішній день по незрозумілим взагалі причинам скасований той конкурс, який був виграний у 2014 році.